стандартна ситуація шкільних буднів. Учень приходить в бібліотеку, бібліотекар дає потрібну книжку. Та чи допоможе це в подальшому швидко знаходити потрібну інформацію, працювати з різними ресурсами, розвивати самостійність та аналітичні навички, необхідні у подальшому дорослому житті. Саме тому у школі гуманітарної праці вирішили відійти від неефективних стандартів у бік новацій та розробили спеціальну програму, котра допомагає учням оволодіти вмінням пошуку та обробки інформації з різних джерел. Програма «Основи інформаційної культури» створена спеціально для учнів 5-7 класів і успішно використовується на практиці, розповідає автор програми Тетяна Лихожон. Є новаторство, тут додані основи медіаграмотності, обучення медіаграмотності і частю уроків бібліотечних в цій програмі посвящені обученню роботи з медіаінформацією. В одному класі мультфільми ми аналізуємо, в другому – відеоматеріали з інтернету, і в третьому вчимо составляти їх електронні презентації. Основи інформаційної культури включають у себе роботу з медіаресурсами. Проте і звичайні друковані видання потребують уваги. Ті, хто ходив на бібліотечні уроки, уже оволоділи пошуком інформації на рівні студентів вузів. Катерина прийшла до бібліотеки, щоб знайти вузькоспеціалізовану інформацію для своєї наукової роботи. Необхідність самостійного пошуку в каталозі її не лякає. Я пишу роботу, посвящену історії Херсона, і я книги уже нашла, и я сейчас хочу найти статьи для того, чтобы дополнить эту работу. Работать с картотекой легко, потому что на разделителях картотеки написаны разделы, и легко можно ориентироваться. Володимир також застосовує отримані навички, але вже для власного задоволення. Привити школярам любов до читання можна вважати ще одним надбанням бібліотечного центру ШГП. Я очень интересуюсь книгами Лукьяненко про разные фантастиковые приключения. На данный момент я хочу посмотреть, есть ли в нашей школе еще книги, которые я не прочитал. Одна з головних рис розробки – це застосування медіаресурсів, електронних каталогів для пошуку інформації. Тут бібліотекарі взаємодіють з вчителями інформатики. Анализировать, подходит вам информация, не подходит, это довольно сложный процесс, и не все взрослые умеют качественно выполнять. Поэтому мы стремимся к этому. Мы есть в темы по информатике, которые рассчитаны на то, чтобы усовершенствовать навыки поиска. Очень важно обучать ребят именно поиску нужной информации, обработке информации, а также методы приема работы с информацией. Преподаватели информатики тесно взаимодействуют с школьным библиотечно-информационным центром для проведения совместных уроков викторин в игровой форме. Учні 7 класу ознайомилися з новим тренажером, котрий допомагає наочно вивчити та зрозуміти структуру книги. Нам предложили тренажер, чтобы закрепить изучение структуры книги. Мы выбираем категории, какой надо отнести, там, комментарии, авантитул и другие. Подобный тренажер помогает анализировать информацию. Программа начинает действовать с 5 класса. Наймолодшие учени уже сейчас и с удовольствием используют отримані під час навчання знання для пошуку потрібної їм інформації. Нужно зайти в Яндекс браузер и ввести в строке поиска то, что мы ищем, допустим, Александр Сергеевич Пушкин, 100 его сказок. Електронні каталоги, медіаресурси – це ті особливості, що роблять курс «Основи інформаційної культури» максимально наближеним до потреб сучасного світу. Водночас традиційні для кожної бібліотеки друковані видання також займають почесне місце. Та навіть стають тією родзинкою, що привертає увагу школярів до читання. Внизу – древньоруський рукописний текст. Все это писали, какие чернила были, проговорилась? Были настоящие чернила. Из чего сделаны? Из яйца, к примеру. Ну, из яйца желтая краска. Экологические. А красные? Ореховые. Буряк. И красные, буряк в том числе, и было с окисью серебра киноваль. Не лише дітям, а й дорослим цікаво було б доторкнутися до нетлінної історії рідкісних старовинних видань, таких як Остромирова Євангелія або рукописна книжка, котрі вже 500 років. Угадайте, що це? Що за крючочки? Це ноти. Молодці. Ще немає скрипичного стана, який изобрели в Італії. Його ще не придумали. Люди для того, щоб певчі в храмах, для того, щоб навчитися петь по цим нотам, учились 8 років. У школі гуманітарної праці і далі планують використовувати та розвивати програму «Основи інформаційної культури». А оскільки відтепер вона затверджена Міністерством освіти, цю розробку можуть взяти на озброєння і інші навчальні заклади України.